Наші студії вже є гості, дозвольте вам їх представити. Це тренер-хореограф Ксенія Устимович, Маргарита Фільєва, фігуристка, Вероніка Левандовська, Юлія Адамович. Це вихованці ваші. Так, давайте ближче. Доброго ранку, по-перше. Доброго ранку. Доброго ранку вам, дівчата. Дякую, що ви так рано прокинулись і прийшли до нас у студію. Ну і ви, пані Ксенію, розкажіть, хто є хто з дівчат? Юлія, наша срібна призерка змагань, Вероніка та Маргарита. Ми нещодавно повернулися зі змагань, які відбувалися в місті Одеса 18 травня. Це був перший офіційний чемпіонат України з фігурного катання на роликових ковзанах. Він відбувався під організатором виступала Всеукраїнська ліга фігурного катання на роликових ковзанах під керівництвом Тамари Цимбал. А також це був перший чемпіонат України, який був за підтримки Української федерації роликового спорту. Тому це була дуже знакова подія для України. І це була як така подія, яка ознаменувала офіційний прихід в Україну фігурного катання на роликових ковзанах. Учасниками були представники України, Молдови та Італії. Було понад 100 учасників. Тому в рамках чемпіонату України також проходили міжнародні змагання Open Ukraine. Ми дуже задоволені були взяти участь у цих змаганнях. Окрім дівчат, які сьогодні завітали, також ще були дві учасниці від Житомира – це Дарина Бурла та Анна Федорчук. Всього було 5 учасниць із Житомира. Да. Про цей чемпіонат. Як ви вже сказали, учасників було багато і це перший чемпіонат. От, перший чемпіонат. А до цього які були взагалі в Україні? Просто між собою були змагання? Перші змагання були, здається, у 2016 році. Вони просто відбувалися за ініціативи Всеукраїнської ліги фігурного катання, яка почала свою діяльність, але саме цього року вона отримала підтримку національної спортивної організації Українська федерація роликового спорту, що дає можливість розвивати цей вид спорту на державному рівні. Тому подія саме ця більш така важлива. Але чемпіонати проводилися вже з 2016 року. Житомир почав брати участь у цих змаганнях рік назад. Ми ось саме з Маргаритою вперше поїхали в 2018 році на змагання у Луцьк. Це був чемпіонат України, але не офіційний тоді ще. Тоді Маргарита завоювала свою першу бронзову медаль. Це був такий дуже сильний дебют. Ось, і з того моменту ми почали активно готуватися до усіх наступних змагань. І ось вже на ці змагання в цьому році вже 5 спортсменів було. Ну, я дуже вже хочу поспілкуватися з дівчатами. Маргарито. Рік тому ти, як каже тренер твоя, ти брала участь уже в змаганнях. Як тобі? Як тобі взагалі брати участь у змаганнях? Чи подобається? Подобається. А що тобі подобається взагалі в цьому виді спорту? Ти любиш кататися на роликах? А як давно ти це робиш? Скільки тобі років сьогодні? 8 років. Як давно ти катаєшся на роликових ковзанах? Ну, скільки часу? Більше року. Більше року, так? Пам'ятаєш, як вперше стала на роликові ковзани? Хто тобі допомагав? Мама, тато? Хто вчив тебе першим рухом? Ну, твоя сім'я катається на роликах? Ви разом виїжджаєте десь на вулицю покататися на роликах? Ну, розкажи про це. Ми виїжджаємо, у нас є свій двір. І ми там катаємося. Любите кататися на роликових ковзанах. А ви, дівчата, от скільки вам сьогодні років? І от згадайте, як ви почали тільки кататися на роликових ковзанах. Юль. Мені було 14 років, 6 років. Я поїхала разом з татом, виїхала з міста. Ми поїхали до своїх друзів. І він
я побачила, як дівчата катались на роликах, і мені сподобалось, як це виглядає. І я попросила батька, щоб він мені щоб купив ролики. І тоді я на них стала, і мені дуже сподобалась ця атмосфера, коли я їду на них, коли я як себе відчуваю. І тебе одразу почало виходити кататися на них? Так буває. І ще одна учасниця. Вероніка. Вероничка, розкажи, скільки тобі років і коли ти почала кататися на роликах? Пам'ятаєш цей момент? Не пам'ятаєш? А як познайомилася з тренером, пам'ятаєш? Зі своїм. От як це відбувалося? Згадай. Я побачила свою знайому на льду. І я захотіла теж кататися на льду. А потім, коли зливали лід, то я до мене привели кататися на роликах. У тебе все починалося зі звичайних ковзанів. А ти можеш, от уже маючи практику катання на тих і інших ковзанах, сказати, на яких простіше? Чи яка от, чим відрізняється катання на цих роликах? Мені простіше кататися на роликах. Простіше, так? А давайте в тренера запитаємо. В чому ж відмінність? Тому що, ну, чесно, мене теж тривожиться запитання. Я знаю, що я не вмію кататися на роликових ковзанах. Можливо, що все попереду, нічого ніколи не пізно. І все ж таки, яка відмінність катання, коли ви на асфальті, коли ви на льоду, або, можливо, якась спеціальна поверхня? Перша відмінність – це поверхня саме по собі, тобто лід та якась просто… На роликах ми катаємося на будь-якій рівній поверхні. Відмінність між ковзанами є трішечки, між фігурними ковзанами та роликами. Відмінність у тому, що на льоду ми ковзаємо на лезі металевому, а на поверхні будь-якій у нас замість леза стоять спеціальні рами з колесами, а також, як можуть бачити глядачі, замість зубців, які є... А можна взяти? Ви принесли можна? Собі? Можна, звичайно. Ролики. Ми візьмемо. Так. Ось... Який він важкий. Так, да, наші спортсмени дуже мають бути сильними та витривалими. Але такий чобіток гарний. Так. Це чобіток з фігурного катання, саме на таких катають на ковзанах, на льоду. Але замість леза у нас стоять рами, і попереду є стопор, який допомагає виконувати елементи фігурного катання. Коли крутитесь, да? І коли обертаємося, і деякі стрибки, і деякі кроки, саме як на льоду за допомогою зубців, які є на фігурних лезах. Деяка відмінність між катанням на льоду та на роликах існує, але вона досить швидко, можна досить швидко адаптуватися. Ось. А візуально це виглядає, ну, наче на льоду. Ось, хто не подивиться, кому ми не показували катання на роликах, всі захоплено кажуть, боже, та це ж як на льоду, це ж як фігурне катання. Ми кажемо, це і є фігурне катання. Ну і називається фігурним катанням. Так. На жаль, у нас ефірний час обмежений, у нас залишається 2 хвилинки, а так багато хочеться про все поговорити. І ось я знаю, що ви принесли з собою і дипломи, і медалі, які вже заслужили дівчата, за такий короткий відрізок часу, що ви займаєтеся цим видом спорту. Які місця привезли ви, житомиряни? З чемпіонату України ми привезли 2 других місця чемпіонату України та міжнародних змагань Open Ukraine Юлія завоювала для Житомира. Це був дебют. Взагалі, наші дівчатка, окрім Марго, яка виступала зі своєю програмою вже не вперше, дівчатка виступали з дебютом. У всіх дебютні програми були. Тому всі показали себе дуже достойно, дуже гарно. Ми продовжуємо працювати і далі йти до наших перемог. Але я хочу трошки сказати, що попередні змагання були саме в Житомирі 2 березня. І тоді ми також, всі дівчата, брали участь, але трошки в іншій категорії.
Маргарита тоді також взяла третє місце і відвоювала наше місто. І ще одна дівчинка, Катерина Рибак, також зайняла третє місце тоді. Тому Житомир дуже гостинно прийняв наших всіх друзів з фігурного катання, з нашої такої дружної сім'ї. Ось. Ну, ми продовжуємо працювати і надіємося, що з наступних змагань ми привеземо ще більше медалей. Приємно, що хоч це і молодий вид спорту, да, такий офіційно прийнятий в Україні, якщо перший чемпіонат, але вже є досягнення. І я дякую вам і нагадую, що сьогодні в нашій студії були Ксенія Устимович, це тренер, хореограф, заступник президента громадської організації «Ліга фігурного катання на роликових ковзанах» в Житомирській області, а також фігуристки Маргарита Філєва, Вероніка Левандовська і Юлія Домович. Дякую вам.